Дрова, вугілля та генератори за низькими цінами. Інтернет-оголошення про купівлю-продаж цих товарів все частіше з'являються у мережі. І все частіше жителі області стають жертвами аферистів. Розмістивши фейкові оголошення, шахраї заманюють покупців значними знижками. Як тільки кошти надходять на банківські рахунки, псевдопродавці зникають. Ще одна із розповсюджених шахрайських схем – це створення зловмисниками фейкових акаунтів, які начебто належать родичам загиблих героїв або організаціям. І там просять підписати петиції про присвоєння звання посмертно або про допомогу. Кіберполіція закликає вінничан бути обачними в інтернеті та не переходити за невідомими або підозрілими посиланнями. Найпоширенішими схемами шахрайства це є те, що шахраї створюють фейкові посилання, акаунти, які належать родичам відповідно загиблих, та просять підписати петицію саме про присвоєння звання посмертно. Аферисти кидають фішингові посилання, на які потрібно перейти на сайт інтернет-представництва президента України, та потрібно авторизуватися. Якщо ж особа відповідно авторизується через соціальну мережу, він вводить свій логін та пароль, і шахрай автоматично отримує свої дані особи, заволодіває.